Ось так зустрічають срібну призерку Аніту Серьогіну в рідному спортивному клубі «Катана» в Чорноморську. Гучно аплодують, дарують квіти, а потім, за традицією, підкидають дівчину на руках. Сама ж Аніта у відповідь ділиться з молодими спортсменами враженнями після змагань. Розповідає, які складнощі довелося подолати, як налаштовувала себе на перемогу і, звичайно, наскільки важливою для неї була підтримка земляків. За мною такий тил, це ви, це ваші діти. І виходя на татамі, я кожен раз чую цю підтримку. Я знаю, що ви всі болієте, переживаєте, дивитеся. Срібну медаль Аніти називають історичною. Попри те, що дівчина поступилася першістю і отримала друге місце, такий результат все одно є найкращим серед українських каратисток за всю історію держави. Великолепний результат. Я горжусь роботою Аніти, я горжусь роботою нашого клубу, як структури клубу, яка в кожному віці є своя програма, і ми працюємо, і вона показує, що вона успішна і на дитячих категоріях, і на дорослих. Тому ми на правильному пути, нам всім спортсменам, родителям удачі і більше віри, більше сил. Чемпіонат світу з карате, який зазвичай проводять раз на два роки, проходив в Дубаї. Участь у ньому взяли майже 1000 спортсменів з більш ніж 100 країн світу. Аніта Серьогіна змагалися в ваговій категорії до 61 кілограму. Попри хвилювання, яке на початку змагань було найбільшим, каже сама Аніта, в перших спарингах вона впевнено перемагала. Втім, у фіналі поступилися першістю діючі спортсменці світу з карате Йовані Прикович. Загалом в Аніти було 10 боїв, з яких лише в одному вона програла. В фіналі мене чекала моя любима суперниця з Сербії. Ми з нею вже зустрічаємося, ну, не знаю, мабуть, вже це 9-й чи 10-й поєдинок. І так сложилось, що в початку наших зустріч перемогу, ну, в більшості випадків одержала я. Но сейчас она, можно так сказать, эволюционировала, видимо, нашла какой-то ключик ко мне. И сейчас последние поединки она меня выигрывает, и это значит, что мне надо тоже уже найти какую-то другую, возможно, подобрать к ней манеру ведения боя. На наступних змаганнях Аніта знову планує бити не лише суперників, а й власний рекорд. Каже, намагатиметься врахувати усі помилки та привести до України золото. Ксенія Козак, Арен Пітікян, Перший міський.